На зупинці біля будинку культури, що в Корабельному районі, маршрутне таксі номер 17 збило 17-річного хлопця. Та яка погода нас очікує, про це розповімо вже за хвилину в ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії для вас сьогодні працює Ганя Голубова. Протягом прямого ефіру на екранах ви бачите нашу електронну адресу, по якій зможете звертатись до редакції, а також посилання на наш YouTube-канал та сторінку у мережі Facebook. Доброго ранку! Грудня близько 8:30 ранку на зупинці біля будинку культури, що в Корабельному районі, маршрутне таксі номер 17 збило 17-річного хлопця. Річний Микита Которін з Миколаєва навчається на другому курсі в політехнічному технікумі. Говорить, вранці йшов на навчання. Я йшов на, на свою маршрутку та переходив дорогу. По призначеному для цього місцю я побачив, що їде вже одна маршрутка з лівої сторони, вона гальмувала. Я побачив, що спереду мене йдуть люди, вони вже теж переходили, вони вже йшли. Я побачив свою, яка їхала з правої сторони, і вирішив трошки ускоритись і зробив ось так, щоб показати їй, щоб вона мене надовго зачекала. Після чого я зробив пару кроків і вже пам'ятаю тільки, як ускорій мене перебинтовують і щось кажуть, що каже поліцейські. Дитячий нейрохірург обласної дитячої клінічної лікарні міста Миколаєва Сергій Чернишов говорить, хлопця до лікарні привезли близько 11:00. При поступленні состояние ребенка було тяжеле. Он не помнив, що з ним произошло. Со слов сопровождающих, он был сбит транспортним средством. При надходженні стан дитини був важкий. Він не пам'ятав, що з ним сталося. За словами супроводжуючих, він був збитий автомобілем. Дитину привезли нам в лежачому стані. Він відповідав на прості запитання. Рівень свідомості було глибоке оглушення. Значить, спілкування з дитиною було утруднено. Був обстежений нейрохірургом, хірургом і травматологом на наявність травм скелета, органів черевної порожнини і черепно-мозкової травми. Було встановлено наявність черепно-мозкової травми у дитини. Дитина була госпіталізована. Наличие черепно-мозгової травми у ребенка. Ребенок був госпіталізований. За 2 години після початку лікування стан хлопця покращився. На момент зйомки у хлопця боліла голова та ліва нога. Він став відповідати вже на питання. Ну, правда, пам'ять до нього ще не повернулася. Наступний огляд хлопця проведуть вранці 13 грудня. Якщо не буде ніяких ускладнень внутрішньочерепних, то прогнози на одужання сприятливі і дитина повинна відновитися. На відновлення, звичайно, піде певний час і не день-два. Працівники поліції встановили, що водій маршрутного таксі номер 17 був тверезий. Його направили на проведення медичного догляду. Водій говорить, що не впорався з керуванням. Зі слів водія, хлопець перебігав по пішохідному переході, і він не впорався керуванням, не зміг швидко зреагувати та зупинитись. Зараз тривають слідчі дії, призначено проведення експертиз. Відомості за даним фактом внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань за ознаками частини 1 статті 286 Кримінального кодексу України. Це порушення правил безпеки дорожнього руху, що передбачає покарання у вигляді штрафу або обмеження волі на строк до 3 років із позбавленням права керувати транспортними засобами. Вікторія Андрушків, Валентина Гурова, телевізійні новини Миколаївщини. Маршрут номер 17 обслуговує приватне підприємство «Пік». Поговорити з керівниками підприємства журналістам Суспільного не вдалося. Тож, яка погода нас очікує? Про це розказав провідний синоптик Миколаївського центру з гідрометеорології Роман Мормило. 13-го числа опади поступово вщухнуть, вітер також встигне поступово, і температура буде близько нуля, як в день, так і вночі. Тобто буде так
трошки мінус, трошки плюс, але в цілому близько нуля. 14 числа опади та явища припиняться. Нічна температура знизиться до 3-6 градусів морозу по області. Денна залишиться десь в межах близько нуля. І з 15 по 20 числа буде доволі спокійна погода. Можливі невеликі опади, переважно в вигляді снігу. Нічні температури будуть стабільно від'ємні, тобто нижче нуля, а денні теж коливатимуться близько нуля. Сніговий покрив вже після 14-15, якщо температура денна становитиме вище нуля, то відповідно він буде танути. Але це сніготанення не буде інтенсивним, тому що денні температури не дуже високі будуть. І я передаю слово ведучим ранкової програми «Новий день» Тетяні Макушеві та Ірині Федоровській. А наступний випуск новин вже 8-й, тож не перемикайтесь.